Відновлення українських святинь, реставрація архітектурної пам'ятки світового рівня Свято-Троїцького собору на Дніпропетровщині вже на фінішній прямій. Храм, зведений у далекому 1781 році з ініціативи козацтва, зокрема кошового отамана Анціна Головатого. Унікальним же його робить те, що це єдиний дерев'яний дев'ятикупольний собор, що зберігся в Україні до сьогодні. Реставратори нині працюють всередині будівлі, і цей етап найскладніший. Тож, скільки ще чекати в наступному сюжеті? Вот таким, да, вот это конец реставрации, таким он должен быть. То есть это украинское барокко, там белые стены і зелені купола. Три роки на розробку проєкту та вже 9 самої реставрації. Відновленням Свято-Троїцького собору в Новомосковську опікується львівська фірма з понад 70-річною історією. За цей час фахівці бачили багато пам'яток. Однак ця, кажуть реставратори, особлива. Таких храмів в Україні більше не збереглося. Ця частина храму вже є, одна третя частина повністю відреставрована, і богослужіння буде переноситись все приміщення, а ми будемо проводити далі. Важко знайти місце, якого б не торкалася рука реставратора. От, власне, в цьому відтінку бачите, що в якому стані є до реставрації. Найбільше роботи з деревиною. Подекуди доводиться знімати до 30 шарів фарби. Моя робота полягає в знятті старого шару фарби. Він подекуди досягає 1 сантиметра. Ну і потім затирання деревини. Якщо стіна пошкоджена, то наші столяри проводять протезування. Вставити аби яку дошку не вийде. За правилами реставрації вона має бути з тієї ж породи деревини. Намагаються фахівці максимально зберегти технологію побудови без жодного залізного цвяха. Усі 9 куполів пам'ятки перезбирали майже з нуля, бо оригінали поточили шкідники. Дерев'яних церквей, дерев'яних пам'ятників дуже мало залишилося. Єдиний собор на Україні, який дійсно має 9 главок завершення саме. Затягнулася реставрація ще й через перебій з грішми. З 2012 року процес кілька разів призупинявся. Цього ж року вже виділили 12 мільйонів гривень із 16 необхідних для завершення робіт. Історики твердять, Свято-Троїцький собор – гідний списку пам'яток ЮНЕСКО. Цей собор, він оповитий легендами, але це з наукової точки зору, це єдина пам'ятка української дерев'яної архітектури кінця 18 століття, яка не має рівних собі ні в Україні, ні в світі. Завершити реставрацію собору планують за півтора року. Загальний бюджет відновлюваних робіт сягне майже 70 мільйонів гривень. Марина Мазурак, Ігор Ромахло, Денис Сінегін, Факти, ICTV.